Володарі 10 Греммі, зірки світового джазу, невдовзі виступатимуть у Луцьку. 14-15 грудня в місті відбудеться один з найбільших фестивалів світу «Джаз Без». Він об'єднує дві країни – Польщу та Україну. Цього року це 14 міст. Обласний центр Волині прийматиме фінальний етап дійства. Організатори переконують, лучанам буде чим насолодитись. Вони не будуть грати якусь стандартну музику, вони будуть грати саме свою авторську музику. Тому хто прийде, дійсно зможе насолодитися, почувши таке вперше. Серед виконавців – володар 10 Греммі Тал Коен. Молодий джазовий піаніст і композитор ізраїльського походження з Австралії. Його стиль називають унікальним через поєднання народної єврейської музики та класики. Це музика, яка об'єднує, музика абсолютно різна. За настроєм, за сприйняттям, за рівнем виконавської майстерності, за складністю розуміння навіть. Родзинка фестивалю – лісова пісня Лесі Українки у джазовому виконанні. Артисти вивчали волинські мелодії та саму драму феєрію, тож результат, кажуть, буде вражаючим. Також у нас виступатиме 14 грудня «Єстріо». Це колаборація трьох одних з кращих, насправді, джазових музикантів, які з їхніми іменами сьогодні асоціюється джазова музика в Сполучених Штатах Америки. Також цього року до назви фестивалю «Джаз Без» додалось закінчення «Віз Марик». Таким чином організатори хочуть вшанувати засновника фестивалю Маркіяна Івашчишина, який помер цього року у травні.